При тому, що найближчий тиждень рівненські аграрії, що збирають вирощене лоно, вже активно шукають ринки збуту. Продавати свої товари планують не лише в роздріб, але й оптом. Першу чергу забезпечити планують держустанови. Досить важливо, що ми, фермери, сьогодні забезпечують державні установи. В першу чергу садочки, лікарні, інтернати, тому що ми вийшли, виграли тендер якраз безпосередньо, без, як кажуть, посередника, а фермер напряму буде забезпечувати. Виходу на міжнародний ринок рівненські аграрії ще не мають, проте хотіли б працювати у цьому напрямку, поки вирощують лише для Рівненщини та інших областей України. У кожному районному центрі кожен тиждень проходяться ярмарки, але ще наші фермери, крупніше господарства, я можу навіть назвати з Гочанського району, з Млинівського району, з Острозького району, вивозять нашу продукцію з Долбунівського району, користуються причому гарним попитом, тому що продукція відповідає стандартам відповідним якості. Це в столичних супермаркетах, на столичних ринках, мається на увазі в Києві, є такий ринок столичний, Троєщинський, супермаркети, Край там і інші, якраз наших десь до 10 фермерських господарств теж вивозять свою продукцію в столицю нашої України. Звичайно, і є практика вивезення в минулому році, де і в цьому році вивозиться наша продукція і в Дніпропетровську область, у Луганську область, Донецьку область. Якщо ж держава зможе налагодити контакт з світовою спільнотою, рівненські аграрії обіцяють достойно вийти на цей ринок, ставши годівницею Європи.